Доброго здоров'я. Друзі, запитання номер 11 від Дмитра. Чи рекомендую декларування цілі? Якщо я розумію вірно, вас цікавить, Дмитро, саме запитання по тому, що ми створили з Віталієм Рижаком метод декларація проект, тобто там, де люди власну ціль ставлять собі і ставлять також ціну слова за її виконання. Скажу одне, що таке декларування, воно зробить дисбаланс у вашому житті, а саме він, саме ця метод декларації, якщо, наприклад, або декларування ваших цілей, воно просто зробить наступне. От є гармонія, є оболонка, де ви в гармонії, тобто стосунки в гармонії, відносини там з грошима у вас в гармонії, відносини там у бізнесі чи на роботі, де б ви не були. Якщо у вас є все в гармонії, то рахуйте, якщо ви зробите декларування і та ціль, яка буде вам важко доступна, важко досяжна, вона буде кожного дня вас концентрувати. Ви будете йти, ви будете досягати цієї цілі крок за кроком, тобто буде впертість, буде хвилювання, або ви це зробили публічно, публічна заява, і що робити далі, тобто це буде у вас. Це круто. Ви, якщо маєте концентрацію, розігнати свій продукт, свій проект, тобто це тільки так. Тільки, я тільки за. І чому я кажу, що я не рекомендую кожному, наприклад, метод декларації або взагалі декларування власної цілі? Тому що ви отримаєте дисбаланс. Тобто, якщо у вас були хороші стосунки з людьми, вони будуть різко мінятися. Оскільки ваші інтереси, ваші цілі, ваші пріоритети, вони будуть сконцентровані на одному. Тобто, вся енергія, весь потік енергії вийде з того кола вашого комфорту і піде на один продукт. Тобто, якщо ви хочете заробити гроші, то буде йти на те, щоб заробити ці гроші. Якщо ви захочете продати певну кількість продуктів, ви витратите туди цей потенціал. А, звісно, це є своєрідний імпульс. І відповідно, така концентрація потребує жертв. Тому, якщо ви хочете це зробити, будьте готові, що потрібно буде жертвувати тим, що у вас є. Чому я це говорю? Тому що в більшості, спостерігаючи за людьми, дивлюся на ситуацію, що, наприклад, коли в момент декларації люди до того не хворіли, вони були позитивні постійно, то все різко міняється. Тобто і захворювання пролазять невідомо звідки. Там може навіть бути банальна хвороба, там грип чи ще щось, вірус просто поступає, оскільки йде стресовість, слабкість і такі штуки, вони сильно колишуть вас і вашу, ваше оточення. Звісно, вам вирішувати, приймати рішення чи ні, тобто, якщо розігнати продукт так, якщо зберегти, хочете зберегти комфорт саме ваших відносин, стосунків, навіть комфорт з собою, тобто своє самопочуття, тоді я цього не рекомендую. Ось така моя відповідь на ваше запитання, Дмитро. Сподіваюся, було обґрунтовано. В разі будуть якісь запитання, пишіть під відео коментарі. Дякую вам за лайк, друзі. Гарного дня. Щасливо!